Донецьк відвідала політик Інна Богословська. Вона заявила, що бачить вирішення більшості проблем у розвитку таких галузей, як промисловість, сільське господарство та торгівля. І вже зроблені перші кроки. Наприклад, для пілотного проєкту з переходу тепломереж на вугілля українська влада вже домовилася про чималий грант з боку Китаю. За 2-3 роки теплостанції працюватимуть не на російському газі, а з використанням українського вугілля. І це далеко не все. За 2,5 роки зроблено чимало. Я проехала сейчас очень много городков, городов, областей. И самое приятное, что в любом населенном пункте, в любом, начиная от большого города и заканчивая маленьким поселком, есть что предъявить. Можно приехать в самый отдаленный район, и там или построен детский сад, или отремонтирована школа, или поставлено оборудование медицинское, о котором даже мечтать не могли. У ході прес-конференції виникло чимало питань про підвищення цін та якості комунальних послуг, що хвилює більшість українців. Богословська зазначила, що ні до, ні після виборів штучного зростання не відбудеться. Також політик зізналася, що вже визначили три напрямки, за якими працюватиме майбутній парламент. Це розвиток власного виробництва, зростання споживацьких можливостей усіх соціальних груп, а також інфраструктурна революція.